Це склади Чортківського комбінату хлібопродуктів Держрезерву. Ось так тут відбувається інвентаризація зерна. Спершу його пересипають у вантажівку, далі вона заїжджає на спеціальні ваги. Тут відбирають проби зерна і зважують його, каже виконувач обов'язків директора цього комбінату Денис Мартиненко. Було багато інформації, що тут є нестача. Ми провели внутрішню інвентаризацію. Це все було по обліку. У нас було 50 тисяч зернових. Це те, що в нас було по документах. А що у нас було в реальності, це майже 50% не вистачало. З тим, хто нам подавав заявку на відвантаження, ми усім відвантажили їхнє зерно. Всі контракти виконані. За фактом привласнення майна Держрезерву України поліція відкрила кримінальне провадження. За це винних можуть ув'язнити до 12 років. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. За його словами, нестачу виявили на початку цього року після внутрішньої перевірки у Держрезерві України. Каже, зерна не вистачало на суму понад 800 мільйонів гривень. Для наочності йдеться про таку кількість зерна, для якої знадобилося майже 2700 вагонів. Вдумайтеся, лише зі складів територіальної структури Держрезерву у Тернопільській області, звідки я родом, зникло пшениці, яка помістилася у 150 вагонів зерновозів. Наразі Національна поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». На Тернопільщині розслідуванням справи займалися слідчі обласної нацполіції. В квітні справу передали до обласного управління Служби безпеки України, розповів заступник прокурора Тернопільської області Юрій Табака. У зв'язку з неефективністю досудове розслідування зазначено кримінальне провадження доручено саме слідчим слідчого відділу УСБУ Тернопільської області. Слідством ініційовано проведення суцільної інвентаризації майна. Проводиться за участю представників Держаудитслужби, Державного резерву України та працівників управління Служби безпеки в Тернопільській області. Закінчення зазначеної інвентаризації заплановано орієнтовно кінець червня, початок липня поточного року. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.